One Republic! Нарешті розродились новим кліпом! Наразі рокери активно виступають, концерти відбуваються на підтримку їхнього останнього студійника «Nitil», презентованого у березні цього року. Відеоролик на пісню «Something I Need» служить свого роду солодкою пігулкою для тих фанатів групи, які не можуть відвідати шоу музикантів. Свою нову 4-хвилинну роботу учасники гурту називають своїм найпоживільнішим і найвеселішим відео. Кумедною може видатись історія про звичайного хлопця, далеко не красення, який на свою біду запав на неймовірно привабливу дівчину. І з цього і починаються усі його негаразди, а точніше із надзвичайно агресивного пса красуні. Трек, співавтором якого став Райан Тедер, також входить до складу вищезазначеного третього альбому колективу. А от недавнім успіхом може похвалитись інша композиція One Republic із тієї самої платівки. Пісня «Counting Stars» стала першим синглом групи, що посів першу сходинку хіт-параду у Великій Британії. Трек був представлений ще у червні і в деяких країнах уже встиг набути статусу платинового. А от «Туманний Альбіон» довго тримав оборону, проте зрештою здався. Можливо, цей успіх надихнув музикантів розширити своє турне за рахунок серії виступів в Об'єднаному Королівстві. Стало відомо, що у новому році One Republic відіграє 7 концертів у Великій Британії та Ірландії. Розпочнуться вони 16 березня у Лондоні. Останнє шоу відбудеться у Дубліні 24 числа того ж місяця. Щодо платівки, яку за допомогою гастролей просувають у маси рокери, то серед її досягнень можна поки що відзначити 4-ту сходинку в альбомному чарті «Білборд».